Так, зараз за декілька секунд я вам покажу, як за декілька хвилин пофарбувати стелю. Беремо мусорний пакет на ванночку, щоб її не мити потім. Одіваємо. Так. Ми не економимо зараз гроші, ми економимо час, бо в нас 61 зробити ремонт. Одіваємо валик на ручку. Беремо держак з різьбою і надіваємо на ручку. З цим простим пристосуванням ваша стеля буде пофарбована за декілька хвилин. Вам не треба буде лазити по табуретках чи по драбинах. Ви стали собі та й фарбуйте. Завжди перед ремонтом. Не забудьте застелити підлогу і заклеїти стіни, щоб потім не драїти все від фарби.